Я ввійшов в партію «За майбутнє», оскільки це команда сильних людей з великим досвідом, господарників, які вміють працювати. І я вірю, що разом з такою сильною командою нам вдасться змінити Тернопільщину і Тернопіль на краще. Серед завдань, які ставить перед собою команда, це створення нових робочих місць, розвиток економіки та створення інвестиційної привабливості Тернопільщини.